Вітаємо вас в ефірі «Подільська панорама» у студії Віталій Постемський та Оксана Фіновська. І в сьогоднішньому випуску ви дізнаєтесь про таке. Небезпечний атом. Уряд переводить реактори атомних станцій, у тому числі й Хмельницьку, на режим маневрування. Окупанта геть. Хмельницькі активісти розпочали акції протесту проти функціонування на території краю російських установ і організацій. Мої квадратні метри. В обласному центрі відкрилася спеціалізована виставка-конференція. Хмельницькі активісти правого сектора і організації «Жіноча Січ» розпочали акції протесту проти функціонування на території краю російських установ і організацій. Два десятки молодих людей вийшли до одного з відділень ВТБ-банку у Хмельницькому, де закликали посадовців припинити діяльність установ-агресора в області. Як це було, бачили наші кореспонденти. Плакати, листівки і заклики бойкотувати російські товари та установи «Хмельницький правий сектор» і його сателіт «Жіноча Січ» вийшли до відділення ВТБ-банку, аби привернути увагу краян. Кажуть, окупанти продовжують працювати та успішно вести бізнес на території України, тож закликають посадовців покласти край цій ганьбі, принаймні в нашому краї. В той час, коли в Україні війна, бізнес Росії, тобто окупанта, абсолютно себе добре почуває на всій території України. Ми хочемо це питання підняти принаймні на рівні міста Хмельницького і області, щоб чиновники звернули увагу і вжили якихось заходів. Як мінімум можна створити некомфортні умови для бізнесу агресора. Це як мінімум. Як максимум його можна заборонити. Звичайно, я розумію, що ці речі приймаються на всеукраїнському рівні, але якщо була б ініціатива з низів, я думаю, верхи би трохи посунулись. Привернути увагу громадськості до того, що бізнес окупанта в Україні діє, що війну офіційна Україна, тобто українська, точніше антиукраїнська влада, досі не визнає і веде Україну шляхом мінської пастки, тому що інакше ці домовленості не назвеш. Акція біля ВТБ-банку не остання, обіцяють громадські активісти. Кажуть, незабаром навідуються до кожної установи окупанта, а їх в області чимало. Ми будемо відвідувати різні установи окупанта, різні банки. Це просто перша на черзі там. Сбербанк Росії і інші, тобто ми всім приділимо увагу. По тому, що у нас є кількість товарів російських, які продаються в Хмельницькому, просто зашкалює. Тобто там список величезний, установ теж досить багато, тільки тих, що більш-менш відомі і великі, біля 20 у місті Хмельницькому є банків, установ і так далі, підприємств. Анна Михайловська, Віктор Кривий для інформаційного випуску. Хмельницьку атомну станцію переведуть у режим маневрування. Принаймні, такий намір має Кабінет міністрів України щодо усіх енергоблоків на території держави. Екологи і громадські діячі вважають це досить небезпечним, а тому б'ють на сполох. Що таке режим маневрування і чому він небезпечний для українців загалом і жителів Хмельниччини зокрема, аналізували члени громадської ради при облдержадміністрації на останньому засіданні. З подробицями Анна Михайловська. Чергове засідання громадської ради при облдержадміністрації. Кворуму немає, проте громадські активісти порушують важливе питання. Воно стосується нещодавнього рішення уряду щодо переведення енергоблоків атомних станцій на так званий режим маневрування. Йдеться про зниження виробітку електроенергії вночі та підвищення цих обсягів у день. За словами активістів, екологів краю, застосування такого режиму небезпечне. Всі ці реактори, вони це радянська конструкція, вони в радянських конструкторських бюро не передбачалось, щоб ці реактори працювали в надпотужних режимах. По-перше, їх вже термін вичерпується, це вже понад 30 років, і деякі з них практично виходять вже, ну, не виходять з ладу, але потрібно закривати. Ось. І в цьому дуже серйозна проблема. Рішення Кабміну щодо введення режиму маневрування на енергетичних реакторах безпосередньо стосується і Хмельницької атомної станції. Розгляд технічних можливостей використання атомних енергоблоків в режимі регулювання потужності за умови забезпечення виконання вимог експлуатації блоків АЕС та дотримання всіх вимог ядерної безпеки, зокрема введення в промислову експлуатацію маневрового режиму енергоблоку номер 2 Хмельницької АЕС.
та початок дослідної експлуатації на інших блоках АЕС. Тобто Хмельницька атомна в першу чергу йде. Спеціалісти прораховують можливі ризики і вже нині кажуть, у такому важливому питанні влада має насамперед дослухатися до думки громади. Є територія, на яку впливає або може вплинути аварія на такому-то об'єкту. А це територія як територія Хмельницької області, так і суміжних областей. І громадське обговорення має бути на всі території, причому аргументовано, виважено з аргументу, щоб ми розуміли, які плюси, які мінуси, і щоб ми чітко розуміли, що ми будемо мати врешті, чи проблему, чи вигоду. Питання надскладне, потребує експертних висновків і консультацій фахівців. Тож громадська рада при облдержадміністрації розглядатиме його на наступному засіданні, яке заплановане на четвер, 7 квітня. Анна Михайловська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску. Ні будівельним скандалам, так якісному та законному будівництву в обласному центрі. У Хмельницькому розпочала роботу спеціалізована виставка-конференція «Мої квадратні метри». В ній взяли участь забудовники, які мали змогу і себе показати, і на конкурентів подивитися. А ще посадовці, відповідальні за архітектурне обличчя Хмельницького та пересічні містяни. Кілька десятків забудовників, архітектори, посадовці та містяни, котрим не байдуже, де жити і як жити. У Хмельницькій обласній філармонії стартувала виставка-конференція «Мої квадратні метри», котру організувала медіакорпорація «Є». На часі три найважливіші теми. Це генеральний план і інфраструктура міста, тому що це дуже важливо зараз. Друга тема – це ОСББ і все, що з цим пов'язано, тому що теж дуже актуально, враховуючи закон, який має вступити в силу. І третя тема – це образ міста, ми її так загально назвали, тому що зараз дуже активно розвивається стріт-арт, його можна використовувати як соціальну рекламу, і ми поговоримо про сам стріт-арт, поговоримо про те, чому, в принципі, важливо для міста або для будь-якої території мати свій образ, мати свій бренд. Хмельницький – один з флагманів України за обсягами будівництва. Лише минулоріч в обласному центрі звели майже 60 житлових будинків. Не тільки швидко і багато, а й якісно та законно. Утім, не секрет, що нині забудовники далеко не завжди дотримуються норм. Зокрема, біля будинків часто нема ані зелених насаджень, ані місць для паркування. Втім, вже з цього року, обіцяють посадовці, будівельна сваволя має скінчитися. Урядом прийнято рішення про утворення місцевих при органах місцевого самоврядування інспекції архібудконтролю. І в нас в місті вона буде діяти, і всі ці питання, які виникають, будемо казати, в ході будівництва, після введення в експлуатацію, ми вже знаємо про ці питання, ми будемо їх, будемо казати, в процесі будівництва впливати на ці проблеми. На конференції обговорять і генеральний план Хмельницького. Попередній, котрий затвердили 2008-го, реалізовувати у сучасних умовах уже неможливо. Тож вже до кінця 2016 року до генплану збираються вносити зміни. Обіцяють навести лад із земельними ділянками Міноборони та великих підприємств, які не використовуються. Є великі території військового відомства, це більше 100 гектарів земель, які сьогодні не використовуються і вже для Міністерства оборони не потрібні. Визначитися необхідно з тим, чи буде все-таки центральна частина міста загружатися ще якимись багатоповерховими будівлями, чи нарешті досить, а привести в порядок, озеленити її. І одна з найважливіших проблем, а можливо найважливіша, це все-таки звернути увагу на екологію. У другий же день конференції поговорять про образ міста та стріт-арт як засіб створення цього образу. Бо на часі популяризація Хмельницького і в Україні, і загалом у світі. Світлана Русіна, Олександр Горішевський для інформаційного випуску. Борець із наркозлочинністю, головний наркополіцейський країни Ілля Кива відвідав Хмельницький. Свою пресловуту лекцію «Трафік з Кивою» він прочитав студентам Хмельницького університету управління та права. Почему о наркотиках с вами? Ну, потому что, к сожалению, наркопреступность работает именно с подрастающим поколением. Почему? Потому что до конца еще вы не можете дать однозначную, полноценную оценку тем или иным ситуациям. Потому что не всегда хватает жизненного опыта. И вот легче всего затянуть тех, кто еще до конца не сформировался. Они работают над вами, для того, увеличивая свою паству тех людей, которые до конца жизни работают на эту наркопреступность. Поэтому сегодня, выработав у вас
иммунитет в отношении наркотиков, мы сможем противостоять более ефективно этой наркопреступности завтра. 1 квітня в Україні розпочинається весняний призов на строкову військову службу. Він триватиме до кінця травня. За даними Міністерства оборони, до лав Збройних сил України планують призвати понад 4 тисячі новобранців. Утім, ця цифра не остаточна. Окремо набиратимуть новобранців до Національної гвардії, в прикордонні війська та інші підрозділи. У Генштабі підкреслюють, що строковиків переводити у зону бойових дій не будуть. Такою була перша половина подільської панорами. В наступній частині – про таке. Із Грузії з любов'ю. У Хмельницькому презентували експозицію світлин про Грузію. В кожному жарті – доля правди. Або чи повертається одіозний екс-регіонал у крісло губернатора краю. Хто дійшов до фінішу? У Хмельницькому відбувся фінал обласної спартакіади серед учнів профтехосвіти. Репетиція зовнішнього незалежного оцінювання. У перші дві суботи квітня проводитиметься пробне тестування. Охочих взяти у ньому участь зареєструвалося понад 85% від усіх випускників краю. Вони і матимуть можливість ознайомитися з процедурою проведення ЗНО та з форматами зошитів, а ще підготуватися психологічно, зорієнтуватися в різних формах завдань і розрахувати час на їхнє виконання. І, що важливо, потренуватися у заповненні бланків відповідей, ну і отримати результат. Отож, 2 квітня відбудеться пробне тестування з української мови та літератури, 9 квітня – з решти предметів. Ознайомитись, де будуть проходити пробне зовнішнє незалежне оцінювання, можна, зайшовши на свій персональний кабінет, персональну сторінку, яку заводить Український центр оцінювання якості освіти, і побачити, до якого пункту вони прикріплені, де, о котрій годині дитина має бути. Що потрібно мати при собі? Потрібно обов'язково мати посвідчення особи, потрібно мати запрошення і квитанцію про сплату. Якщо сталося так, що, знову ж таки, хвороба і дитина не змогла з'явитися на пробне зовнішнє незалежне оцінювання, вона має можливість забрати свої матеріали і таким чином, вже не бачивши процедуру, але зможе попрацювати над тими матеріалами, які вона собі замовила, і потім побачити результат. З 1 квітня стартує 11-та акція благодійного фонду «Серце до серця». Цього року волонтери традиційно з червоними сердечками та скриньками збиратимуть кошти на апарат штучної вентиляції легень для дитячої реанімації. Таке обладнання коштує 500 000 гривень. Незважаючи на те, що під час торішньої акції вдалося зібрати 62 тисячі гривень, представники фонду сповнені оптимізмом. 250 тисяч мешканців тільки в місті Хмельницькому. Якщо би кожен 2 гривні вкинув в скриньку волонтерів, я думаю, що ми таку суму змогли би зібрати. Збиратимуть кошти в лікарнях, в школах, вищих навчальних закладах. Можливо, якщо вони зайдуть в кафе, чи можливо вони зайдуть в спортклуб. А вуличний планується 23-24 квітня, а коли волонтери вийдуть на вулиці, і коли вже всі люди, які будуть гуляти, вони матимуть можливість в скриньку волонтера вкинути ці кошти і отримати таке червоне сердечко. Нагадаю, благодійний фонд «Серце до серця» вже 10 років щовесни проводить цільові акції, в рамках яких волонтери збирають кошти для найнеобхіднішого медичного обладнання у місцевій дитячій лікарні. Сам фонд постійно дотримується принципів прозорості, контролю і публічного звітування. Попередник повертається. Нам стало відомо, що в губернаторське крісло Хмельниччини знову може сісти одіозний екс-регіонал Василь Ядуха. Нагадаємо, близько 4 місяців область, так би мовити, безголова. Громада краю повниться чутками, хто ж очолить Хмельниччину. Тим часом ми звернулися до народних депутатів від області за роз'ясненнями ситуації. Заодно поцікавилися і думкою краян. Він спортсмен, він аграрій, він оратор, і він повертається. Думки з приводу можливого повернення одіозного екс-регіонала Василя Ядухи розділилися. Противники шоковані. Це взагалі якийсь парадокс.
як це може після всього того, що було і що сталося, і як його спроваджували, щоб все було, то це якось навіть нереально, мені здається. Я в такі глибокі сфери не лізу. Це дуже опасно для нас і для вас теж. Нема що брати ядуху на голову. Це не є така людина, як то каже, і це не та людина. Ви знаєте, в нашому государстві, в країні непуганих п'яних дебілів, все можливо. Треба рухатися вперед, вперед, вперед. Не справився своєю задачею, значить, звільняй місце, давай комусь іншому. Той не справився, значить, іди йти звідти, тому що ти не справляєшся. Симпатики у захваті. Що я вам хочу сказати? Так, як ці роблять, то лучше би ядуха був. Хто не працює, той не помиляється. Це перше. По-друге, при його керівництві підняли багато земель, які були кинуті. Він погано нічого не зробив. Були поля бур'янами зарощені, пам'ятаєте? Були, а він все розорав, всіх заставив, всіх працювати. А тим часом народні обранці про повернення нового старого керівника Хмельниччини ні сном, ні духом. До прикладу, Андрій Шинькович таку звістку сприйняв зі сміхом. Перше це чую від вас. Таке, як взагалі може бути це? Це якийсь анекдот. А нардеп Роман Мацола запевнив, що таке рішення приймають, цитую, спеціально навчені люди. То треба оцінювати професійні якості людини, для того є спеціально навчений чоловік на це, і він має прийняти рішення. То я не можу здати відповідь на це питання. Сергій Лабазюк чітко і ясно обґрунтував, чому Ядуха не стане губернатором, навіть попри дружбу колишнього голови облдержадміністрації з нинішніми депутатами Верховної Ради. Це, наприклад, Гена, швидше за все, що він не міг би такого пропонувати. Є Ксенжук, який представник Народного фронту, він би не пропонував. Є я, який спілкувався з Ядухою, так як, знову ж таки, представник бізнесу Хмельницької області і потім народний депутат, а він губернатор. Ну, я точно вас запевняю, що я не пропонував таку кандидатуру, розуміючи, що це на сьогодні нереально. Кожен з опитаних інформацію сприйняв серйозно, попри те, що на календарі 1 квітня новину про повернення екс-регіонала в крісло голови облдержадміністрації ми вигадали. Та разом з жартами ми ще дізналися, хто ж дійсно може очолити область. Буханєвича пропонували, Іващука пропонували, вже, слава Богу, зняті ці питання. Там пропонували, кому там ще цей Солодар колись очолював, Корнійчук. Було кілька прізвищ, яких я не знаю, якісь бізнесмени там такі місцеві. От, але там мова навіть Мазурчак було прізвище, з Кам'янець-Подільський колишній міський голова. Ряд народних депутатів звернулися письмово до Ковальчука, який є сьогодні керівником адміністрації президента, з пропозицією, щоб призначити губернатором Хмельницької області Гладунюка Івана Васильовича. Хто буде керувати областю, покаже час, але те, що люди прагнуть бачити на цій посаді гідну людину – факт. Надія Драганчук, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Ім'я подільського письменника Броніслава Грищука добре відоме не лише літературним критикам і колегам, а й широкому колу читачів. За довге творче життя він написав тисячі сторінок поезії і прози. Є у творчому доробку майстра і драматургічні твори, а нещодавно побачила світ нова книга Броніслава Грищука. Її презентація відбулася в обласному літературному музеї. Нова книга Броніслава Грищука, що вийшла у київському видавництві «Український письменник», має дещо дивовижну назву – «Місія схибленого доктора». Броніслав Антонович, ну, взагалі, він в своїй творчості, він завжди тримає якусь чи-то загадку, чи-то іронію, чи-то несподіваний такий хід сюжетний. Але, як правило, він не є тривіальним, не є класичним, а завжди, ну, в якомусь в творчому повороті, в творчій несподіванці. Наскрізна тема книги – музика. Броніслав Грищук все життя захоплюється грою на баяні. Тож і слово його, на думку фахівців-літераторів, звучить наче музика.
Ця книга також сповнена отаких таких несподіванок, якихось таких сюжетів і моментів в житті героїв і так далі, які іноді викликають таку і посмішку, іноді навіть можуть трошки подразнювати. Окрім роману «Місія схибленого доктора», що дав назву новому виданню, до книги увійшли ще 9 оповідань, написаних у різні роки. У Хмельницькому фотомузеї відкрився новий творчий проєкт «Здрастуй, Грузія». Відомі харківські фотохудожники у своїх роботах показали нинішню Грузію, таку, якою її бачать українці. Фотовиставка «Взірець міцної дружби грузинського та українського народів». В експозиції 50 світлин. Автори фотографій діляться враженнями від подорожі Грузією. Представляють глядачам дивовижні куточки країни, яка вразила їх своєю красою і колоритом. На відкриття запрошений і надзвичайний, і повноважний посол Республіки Грузії в Україні Михаїл Уклеба. Мені приємно, що в цьому музеї ми відкриваємо фотовиставку. Виставку українських фотохудожників. Благодаря цим фотохудожникам, як українці побачили Грузію українським глазами. Це дуже важливо. Так, грузини по-другому смотрять, а українці по-другому. Є дуже хороша виставка Марджоба Сакарчуєва. От, щоб ви знали, по-грузински Грузія – це не Грузія, Сакарчуєва називається. Я хочу всіх вас поприветствовать і поприветствовать моїх соотечественников. Ми зараз помінялися ролями вашим миром. Він поїхав в Грузію, щоб ви не тільки що вам почувствовали Грузію там, тому я приїхав к вам. Ну, ви там почувствуєте, щось почувствуєте насчет Грузії, от, і Кутаїсі, і Тбілісі. Взагалі Грузія – унікальна, дуже красива країна. Первая моя поездка – это первый курс университета. Я поехал, и все, любовь с первого взгляда. Я туда приехал спустя 33 года, и я вам советую, если вы туда отправитесь, не стесняйтесь, берите вот такой маленький украинский флажок, вам откроются многие двери. Грузия настолько открыта, насколько вы сможете это вообще ухватить, взять все. И я был очарован. Грузия, с одной стороны, она такая же древняя, она впечатляет всей своей древностью, она также современна, также удивительна и сейчас новая. На світлинах місто Кутаїсі. Тут і старовинні будинки, і затишні вулички, і квартали старого міста. А ще Тбілісі з його будинками 19 століття, за вікнами яких вирує життя сьогодення, і подвір'ями, які незмінні століттями. Україна, Грузія – це брати. Я люблю, дійсно, Україну і український народ. Їх треба любити. Я знаю, що український народ і нас люблять, і вважають грузинами. Ця виставка для мене буде не тільки що для мене, для всього Грузії, для всього України. Це легенда. Це для нас і для вас. І ще більше об'єднання, і ще об'єднемося, і ще краще будемо друг друга знати. Чимало світлин із зображенням Печерного монастиря 6-9 століть. Особливе місце у цій серії займає портрет цариці Тамари. Але найцікавішим місцем, де харків'яни-фотографи знайшли своє натхнення – Сванетія, гірська область зі столицею у Мастії. А це 2400 метрів над рівнем моря. Виставка у Хмельницькому фотомузеї відкрита для відвідувачів. Кухарі, електрики, кравці та кондитери. Опановувачі цих професій приїхали до Хмельницького, аби позмагатися в обласній спартакіаді. Це вже завершальний етап змагань серед учнів професійно-технічних навчальних закладів краю. Хто дійшов до фінішу, дізнаємося з наступного сюжету. Вони вміють не лише швидко приймати замовлення, готувати та розносити страви. Як показали змагання з легкоатлетичного кросу, що входили до програми обласної спартакіади, майбутні працівники ресторанного господарства справні і у бігу. До слова, відстань у 500 метрів першою здолала майбутній кухар-офіціант Інна з Понінки-Полонського району. На фініші дівчина поділилася секретом успіху. Ноги довгі. Нравиться займатися спортом. У наступному забігу виграла Богдана з Томашівки Дунаєвецького району. Дівчина опановує ту саму професію, що й попередня чемпіонка. Аби фінішувати першою, вона навіть виробила власну стратегію. Посередині спочатку, кінці вже вперед. За схожим принципом бігла й майбутній бармен Аліна. Дівчина навчається в 9-му училищі, що у Видаві Волочиського району. Просто треба спочатку сильно не бігти, а розподілятись помірно. Головне на фініші прибавити трошки скорості. А от майбутній тракторист-механізатор Богдан тільки готується до кросу. Я приїхав, бо мені це подобається, і я хочу виграти цей змагання. Разом з легкоатлетичним забігом до програми обласної спартакіади входили змагання з футболу та волейболу. Команди для участі в спортивному заході представили 34 професійно-технічні навчальні заклади Хмельниччини.
Кожен навчальний заклад представляє свої команди кращих спортсменів. До цього відбулися у нас зональні змагання з ігрових видів спорту, з футзалу і волейболу. А сьогодні вирішується якраз доля переможця та призерів нашої спартакіади. 20 кращих команд – це вже переможці зональних змагань. Ті, які вибороли місця серед 2-3 команд і зайняли призові місця, сьогодні приїхали до нас, місто Хмельницький, на заключний етап спортивних змагань. Переможця визначатимуть у кожному з 3 видів змагань. Ярослава Антошевська, Максим Захарченко для інформаційного випуску. І на цьому ми завершуємо подільську панораму. Дякуємо вам за увагу і бажаємо гарних вихідних.